використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Масочний режим – це, по суті, чи не єдина норма, яка нагадує про карантин. Рукавички пасажирам лише радять одягати, а за дотриманням дистанції стежать правоохоронці. Хоча, вочевидь, кияни і харків'яни вирішили одразу не розраховувати на метро, що простоювало 2 місяці. Тож, принаймні, поки що обійшлося без скупчення людей. Ми розуміємо, що кожний вагон теж проходити дуже складно буде. Для того, щоб проконтролювати це. Але ми сподіваємось на відповідальність людей, що вони краще пропустять електричку і не будуть, мається на увазі цей потяг, і не будуть наповнювати вагон так, щоб висіти там, пробачити один на одному. До тотального температурного скринінгу вирішили не вдаватися. Термометр – це для тих, хто має поганий вигляд. Станційних працівників з цього приводу інструктували, та, вочевидь, критеріїв перевірки здоров'я, як таких, немає. Тож діагностика дуже суб'єктивна. Інша справа – догляд за самою підземкою. Дезінфікують кожен потяг перед кожним рейсом. Посилено дезінфікують усі пасажирські зони, вестибюлі та платформи станцій, касові вікна, турнікети, ручки дверей, поручні ескалаторів. У вестибюлях та на платформах станції нанесена розмітка для дотримання соціальної дистанції. Харківська підземка обраховує карантинні втрати, а це 180 мільйонів гривень. Метрополітен навіть бере кредит у 50 мільйонів, аби погасити заборгованість із виплати заробітних плат. Столичне ж метро, зважаючи на зниження пасажиропотоку, нині говорить не про збитки, а про недоотримання доходу. А для пасажирів анонсують зміни. Вже з наступного місяця форма оплати за проїзд буде повністю безконтактною. Ті, в кого є жетони, діставайте їх з кишень, ними можна буде скористатися ще до 30 червня, але вони вже не продаються в касах. В касах продаються QR-квитки, кому разово, є багато пасажирів, кому один раз проїхати. Інші способи оплати – картка киянина для київських пільговиків і оплатно теж можна користуватись. Київ-смарт-карт, картка зелена, метро ще рік працюватиме. Безконтактна банківська картка, всі додатки Apple Pay, Google Pay. А поки що відносну порожнечу у підземці самі ж метрополітенівці пояснюють сумлінністю киян. Їх же просили й надалі за можливості залишатися вдома. От вони і залишаються. Щоправда, самі містяни певні, людського напливу немає тільки тому, що приміське сполучення досі закрите. І щойно запустять електрички і автобусні рейси, увесь інший транспорт заповниться вщент.